Добрий день. Раді вітати вас сьогодні на презентації цифрового архіву етнографічних матеріалів Слобожанщини та Полтавщини. Сьогодні з вами я, Юлія Лузан. Я є комунікаційною менеджеркою цього проєкту. І Галина Лук'янець, ініціаторка проєкту, наукова координаторка. Цифровий архів етнографічних матеріалів – це результат роботи декількох останніх місяців в проєкті за підтримки Українського культурного фонду. А якщо дивитися глибше, то це результат роботи багатьох років наших збирачів, експертів, дизайнерів, науковців, етнографів, фольклористів. І зараз я хочу передати слово пані Галині. Вона якраз представить цей сайт. Добрий день усім. Рада буду розказати про результат нашої титанічної праці. Дійсно, її верхівка айсбергу – це лише останні місяці, коли ми штурмували останню ідею. Але думка про те, щоб не пропала наша праця, наших колег-збирачів, фольклористів, яку розпочинали ще в 70-80-ті роки найстарше покоління наших збирачів. І тривала вона дуже довго, коли ще були живі респонденти, які були носіями саме старих традицій. Ця думка нас не покидала всі роки. Ще до карантину, до війни, і, звичайно, ситуація з такими драматичними подіями, вона загострила оцю необхідність зберегти. І перший такий результат у нас був створений ще 3 роки назад пісенний сайт, бо пісні – це перше, що припадає в традиції, ми їх втрачаємо і вже практично втратили, найцінніші, найдавніші пласти. Ми дуже пишалися, що 3 роки тому назад ми запустили цифровий пісенний архів. І згуртувалися разом з моїми колегами, з Вірою Сачою, Наталією Олійник. Я маю власних багато матеріалів, і ще декілька наших відомих збирачів. Вони просто от взяли і поділилися своїми матеріалами. Ця публікація принесла надзвичайну користь, і ми просто на наших очах дуже швидко побачили, як наші пісні не просто слухають, але й використовують, цитують, розучують, і не лише в межах Слобідської України, бо наші матеріали – це саме Слобідська була Україна, але й за межами, оскільки це викликає цікавість і розуміння, що це дійсно така от частина України, яку треба цінувати, саме тому, що вона зберігала свою українськість поза цим всім політичним і іншими видами тиску. Ну і на оцій певній стадії нам також страшенно шкода було, що певна частина матеріалів, яку фольклористи-музиканти, наприклад, записують в експедиціях, вона залишається за межами публічності. Тобто ти приїжджаєш у село, ти запишеш пісні, але бабусечки обов'язково розказують про те, як свята проводили, як вони жили, як що треба було робити. Звичайно, ми все це фіксували. А ці матеріали, наприклад, я музикант, та ж Віра Миколаївна Осадча музикант, вони не в сфері наших інтересів. І вони потроху-потроху накопичувалися. І це навіть були елементарно чернетки експедиції, якісь помітки, бо в епоху плівок не можна було розраховувати на 100%, що ти записав, натиснув кнопочку, приїхав у Харків, повернувся, а воно записалося. Звісно, ми там на місці перевіряли, обробляли. Ну, одним словом, за 2-3 десятиліття накопичилася певна така стопочка рукописів. І от, уявіть собі, починається війна, і у нас просто затіпало, тому що це речі, які легко фізично знищуються одним ударом. Якось так сталося, що з певних причин, бо це ж все ж таки приватні матеріали, не можна було так от разово їх взяти, діджиталізувати, навіть просто перевести там на етап фотографій. Ну, одним словом, врятувати саме рукописи – це була перша думка. І от так народилася, в принципі, ідея цього проєкту, але тут же ми згадали, що хоча оцифровані плівки,
там якісь тексти, які вдалося перевести в цифрові формати, вони краще зберігаються. Все одно ми дуже сильно зав'язані на суб'єктивних причинах, коли і такі речі можуть втратити, наприклад, доступ, людина може втратити доступ. Ну і сформувався такий проєкт, саме текстові матеріали, етнографічні, тобто описи свят, святкових подій, якихось там принципів народної педагогіки, народні вірування, там перекази, словесні жанри. От весь цей масив, який в нас був поряд з нами і був дуже вразливий для воєнного періоду, саме його ми от зрозуміли, що треба так само, як і пісні, викласти в публічний доступ. Це був етап домовляння, бо не всі, ну скажімо так, люди мають свої наукові інтереси, мають публікаційні інтереси, не всі готові так взяти для широкого загалу викласти. Це були періоди розуміння, яка це буде зона, які це будуть масштаби цього проєкту. Нам треба було все прорахувати, навіть треба було прорахувати, скажімо так, здатність наших експертів обробляти інформацію. Це дуже важко, бо інколи ми не знали абсолютно, скільки в нас буде цієї інформації. Ну, але це ми вже справилися, і фінальна стадія, коли ми можемо вам показати вже готовий сайт. Сайт відкритий для будь-кого. З нього можна скачувати матеріали, дивитися, читати. До речі, навіть я роки знаходжусь в цьому полі і отримую реальну насолоду від того, що я перечитую ці тексти. Бо це просто абсолютно унікальна можливість. От знаєте, перед очима ці люди, я їх не знаю, але все одно з цих таких живих розповідей повстає не просто наша така етнографічна історія, а повстає от особистість, оці всі емоційні якісь моменти. І, власне, точність транскрипції текстів – це була от основна ідея. Тобто це тексти, які транскрибовані за сучасними принципами, коли зберігається абсолютно все, що в них є, і вимова, і навіть ті слова, які якомусь літературному редактору видадуться зайвими, тут все це зберігається. От, сайт ми задумали от в такому плані. Звичайно, найважливіша його частина – це рубрикатор. До цього нового сайту, який ми назвали «Цифровий архів вже етнографічних матеріалів», долучена і от пісенна частина, тобто це наш, по суті, старий сайт, отак от він виглядав. Ну, він дуже був простий, бо тут в пріоритеті тут була просто можливість шукати пісні за великою кількістю фільтрів. От які саме фільтри, і чому от про це варто теж окремо проговорити? В етнографії, в фольклорі дуже важлива локальна прив'язка. Тобто це момент, який є ключовим. І коли ми пишаємось якусь частину культури, дуже, повірте, цінно і варто додавати, що це от саме цією частиною, що це звичаї і традиції цього місця. Бо наша культура дуже варіантна, і в цій варіантності, і в локальній прив'язці, от, власне, її от на 99% і закладається її цінність. Тому у нас такі були фільтри там, місце запису, регіон, область. Там, де були дані інформантів, респондентів, ми їх вкладали в базу даних. І, тобто якісь родичі людей, які колись співали, у нас були такі живі історії, могли зайти на сайт і почути голос своєї прабабусі, наприклад. Це от реально були, до нас зверталися ці люди, я відсилала ці записи. А вже в сучасній версії ми зберігли все це. І основною проблемою в нас був дуже такий великий розширений рубрикатор, тобто можливість шукати по певним рубрикам, бо текстова сфера, вона набагато, так би мовити, жанрова класифікація ширша, ніж пісень. Якщо там пісень у нас там скільки, там 15-20 жанрів основних типових для нашого Слобідського регіону, то рубрик текстів тут, а я навіть не рахувала, мабуть, 48 чи 50, щось таке, багато, коротше. І це ще не все, бо наш рубрикатор, наш каталог сформований за принципом відповідності записаним матеріалам. Тобто тут нема тих рубрик, про яких в нас нема текстів. І деякі, наприклад, в основному формували рубрики від певної кількості текстів, так, там 5-6 хоча б, що повинно було розповіді про якесь явище, і тоді ми цю ставимо рубрику.
Але такі якісь суперцінні згадки, ну, наприклад, в нас є такий унікальний весняний обряд водіння козла на Харківщині. Це суто наш слобожанський звичай. І хай там тих розповідей було там, ну, 3-4, ми це вносимо, бо це наш маркер нашого регіону, такий етнографічний маркер, дуже важливий, його треба залишати. Там якась згадка про чумаків, вони вже давно-давно, 100 з чимось років, 150, мабуть, зникли на Слобожанщині, останні там ще були наприкінці 19 століття, але люди ще через своїх прадідів щось таке от могли про це розказати. І там, якщо одна-дві розповіді, то теж в нас є ця відповідна рубрика. Рубрикатор на сайті сформований за рівнями. Тобто отут на екрані ви бачите народний календар, родинні традиції, дозвілля, оберегові, словесні і так далі. Все це було, знаєте, доволі важко формувати, тому що тут наші програмісти сказали, будь ласка, мінімум рубрик першого рівня. Але якщо ви натискаєте на, вже розкриваєте ці рубрики, і кожна з них розкривається ще дрібніше, то ви вже бачите, тут вже багато підрубрик. Тобто людина, яка просто шукає, наприклад, щось про свято Миколая, а, до речі, бачите, всього 4 тексти. Це тому, що насправді у нас це свято не було таким, ну, суттєвим. Це окремо просто було, да, окремо його так сильно не святкували. От. Або, наприклад, 40 згадувань різдвяних святок, то до них ще треба долучити і 75 святвечора, і 73 про Різдво, і загалом тоді ви отримуєте цикл розповіді про Різдво. Тобто це масштабно, це багато. До речі, для звичайних користувачів, які не вдаються такі деталі рубрикатора, ми придумали от таку річ, як пошук за у розділі «Вибране». Сюди ми внесли популярні, можна сказати, події. Тобто те, що, очевидно, скоріш за все, будуть шукати в першу чергу люди, які не є фахівцями. От. Ця рубрика, наприклад, тут, ну, вона, зараз, секундочку, я не показала, як вона тут виглядає. Тобто ця рубрика, ще трошечки, у нас тут картинки недомальовані. От, тут увійшло десь поки 14 таких от розділів, найтаких самих типовіших для нас груп розповіді, саме для нас, для Слобідської України. От, і це якраз я вам хотіла показати Масляну. Масляну, дуже багато дискусій. Нема такого слова, колодій треба. Ну, вибачте, оце вам якраз і приклад. Я не можу викинути цього слова з цих текстів, бо саме так, людей, бо так вони називають. Так, в нас саме Масляна в нас, в нашому регіоні, і є найпопулярніша назва цього свята. Іноді Масниця. А колодій – це звичай, це обряд, ритуал в'язання колодки. Слово колодій взагалі не згадується, в'язання колодки. Тобто я думаю, що для палких фейсбучних дискусій тут ми доволі гарно підільємо вогню, і хай почитають. Ну, і ще раз підкреслю, що це межова традиція. Звісно, тут є взаємовплив російської, української традиції. А з іншого боку, я дуже пишаюсь, що на нашому сайті дуже багато є текстів з території сучасної Білгородської області. Бо ще перед 2014 роком у нас туди була така серія експедицій, яка організована була якраз от Наталією Олійник, стежками Слобожанщини, і ми досліджували українські села Білгородської області. І частина цих текстів – доказ, що це слобідські землі, що там жива українська мова, живі українські традиції, як вони там не замовчувалися і не старалися на офіційному рівні, але попадаючи там, ну, наприклад, там Борисівка, село в Борисівському районі, Березівка в Борисівському районі Білгородської області, якщо стоїш так от посеред вулиці і чуєш розмову сусідів, то таке враження, що ти в Україні. І ще б я хотіла розказати, що, звісно, ну, об'єм текстів, який врешті ми вмовили всіх наших збирачів поділитися, він дуже великий, то певною мірою ми використовували принцип такої рівномірності. Хотілося показати різні частини нашої Слобожанщини. Вона дуже велика, і в ній всередині теж є, ну, як би сказати, такі елементи різних традицій. Тобто є частина там межа Полтавщини Сумської області. Це така доволі яскрава, своєрідна своя традиція. Є східні райони Харківщини, це, безумовно,
теж дуже специфічні традиції. Є така класична, да, частина Слобожанщини, там по лінії Муравського шляху, оцього старого історичного шляху, який от ці села, ну це і є така концентрат слобідських традицій. Є південні райони Харківщини, які ми формально, так би мовити, відносимо до Слобожанщини. Насправді це вже межа з полтавською традицією, з запорозькими традиціями. До речі, ми змушені були, починаючи з регіону Слобожанщини, Полтавщина, ну так сталося, що саме звідти в нас найбільше було матеріалів, додати ще на Дніпрянщину, додати трошки Запоріжжя, бо в нас там є фрагменти і херсонських записів, архіви були, додати навіть трошки Полісся Сумського, бо знову ж таки є ці матеріали. Ну, тобто, регіонів в рубрикаторі зазначено трошки більше, ніж це самі назви цифрового архіву. Тепер я хочу показати, як виглядає сторінка, власне, сайту і як нею користуватися, які дані ми сюди вносимо. Ну, от сторінка орієнтована не лише на простого користувача, вона і фахівцю, науковцю дасть доволі багато цінних даних. І от буквально позавчора в нас була презентація для науковців, для дослідників, дуже солідне було кількість і учасників, які представляли всі такі провідні українські установи, що займаються дослідженням і архівуванням фольклору. І це дуже була така приємна для мене в цьому плані подія. І, звісно, що ми не могли спростити настільки цю сторінку, щоб з неї зникли до такі от важливі параметри. Тобто тут розташований текст. Ну, от, як ви бачите, він так структурований. Бо завжди під час живого сеансу є запитання збирача, якісь уточнення і є відповіді. І це приклад якраз оцієї сторінки, приклад Сумської області, коли йде жива розмова. І інколи, поки що ми цю задачу не можемо реалізувати на 100%, це дуже важливо, мабуть, треба буде шукати фінансування далі, щоб продовжити цей момент, супроводити ті тексти, до яких є аудіо, супроводити аудіозаписами. Тобто тут, в цьому зразку, він є. Можна я шматочок вам поставлю? От як звучить жива мова, живе спілкування, яке потім перетворюється на отакий от текст. Коні запрягають, вбирають дугу, дзвонок чіпляють до того, до дуги. Ти не знаєш, що це така дуга? Бачила на фотографії. Бачила, така ж. Ага. І ото ж чіпляють дзвонок, укріпляють, а то так два, як їде молодий або молода. Боже, зимою було ми ще ж малі. Ага. Молода їде. Снігу повно, а в будь-це ж ні, що босі, по снігу й до самої дороги, хоч би так отакого, а то у нас тут хата, а вулиця аж там. І ото босяка, подивились і пішов до. Ну, тут я бачу якраз зразок, де трошки транскриптор зробила такі цезурки в несуттєвих словах, я перед цим якраз казала, але це не завжди. І от якраз я хочу цей ще момент про це ще момент розказати. В нас, ну, так звані експерти цього проєкту, тобто люди, які давали свої матеріали і їх же обробляли, це особистості. В кожного з них свої якісь принципи і запису матеріалу, роботи з респондентами. Звичайно, в обробці матеріалу це теж все прекрасно виявляється. І я вже на самому такому початковому етапі, коли в нас почалися дуже такі палкі обговорення всіх позицій в робочому чаті, зрозуміла, що стандартизувати тексти в якомусь в одному принципі, як це робиться, наприклад, в публікаціях. От, наприклад, наші колеги, да, от Інститут мистецтвознавства Рильського випускають чудові такі величезні збірки етнографічних матеріалів. І оскільки це друковане видання, то все ж таки тексти повинні виглядати, ну, більш рівномірно однаково. Хоча, безумовно, там зберігається абсолютно все, що повинно зберігатися. А в нас тут на сайті в цих транскрипціях ще людина, яка от почитає, так би мовити, різного авторства тексти, вона побачить, що є така певна рука, інакше транскрибується. В цьому є таке, певна теж така цікавість, і це дійсно ну, доволі так своєрідно це сприймати, бо чому, до речі, взагалі нашу до аудіо, яке, наприклад, нормальної якості, давати ще транскрипцію.
А ви знаєте, ну, я вже не кажу, що у нас є аудіо різної якості. Якщо це аудіо 1985 року, навіть якщо воно цифроване, то все одно там багато що буває. Пошкоджені плівки на той момент, коли ми вже це цифрували, і інколи там поганий рівень звуку, якісь там пропуски і так далі. Тобто це текст, він наступає таку реставрацію цього аудіо. Але коли мова йде навіть про сучасні аудіо, повірте, звичайний слухач, він не зможе сприйняти так оцю інформацію. От ми пісні співаємо в гурті, і буває так, що жодного слова з пісні наші слухачі, які нас слухають, вони не розуміють. Ну, тому що це треба бути в контексті, це треба мати цей досвід слуховий. Тому там, де це буде така можливість, ми додаємо до цих файлів аудіо, плануємо додати, бо це дуже великий ще поки що об'єм роботи, він ще не здійснений. На сторінці пісні, так от умовно, назва – це, власне, початок тексту, вказується населений пункт з деталізацією, яка є, вказуються респонденти. За такими старими вже правилами ми завжди вказуємо рік народження респондента, бо це важливий такий показник, до якого періоду відноситься традиція. По суті, ну, якщо людина розказує про своє дитинство, про там які молоді роки, то легко можна вирахувати, до якого періоду відносяться ці традиції. Це завжди от всі збирачі так фіксують. Ну і от тут Вікторія Гавриленко, наша молода колега з Сум, це її експедиції і її тексти. Також є карта. Через карту, я не знаю, чи вже працює ця функція, повинна працювати, по-моєму, тут ще не працює, але з головної сторінки точно працює, і є можливість вийти на записи, всі записи цього села. Ну, трошки тут ще ми дещо будемо доробляти, ще трошки ми не скажімо так, є ще що шліфувати. Також, просто, як кажуть, пряма, те, що попадається прямо в очі. На головній сторінці сайту в нас є так звані випадкові розповіді. Ну, це те, що повинно підвищити інтерес. Сюди ми вручну заносимо в цей перелік те, що, на нашу думку, експертів здається найцікавішим, що може зачепити увагу і спонукає людину поритися, почитати, подивитися, пошукати. Також розділ сайту – карта. Карта, ну, от якщо показати макрозону, да, от де наші були території наших досліджень. Оця лівобережна Україна, ось вона, вся перед вами. Якщо трошки детальніше, то це території Сумської, Харківської, Полтавської, Білгородської і трошечки-трошечки у нас там є Херсонської і все. Областей. От, визначається це просто тими людьми, які ми долучились до проєкту. Ми дуже багато зверталися ще під момент презентації пісенного архіву, що давайте, давайте, як у вас, якщо у вас є записи дідусів, бабусь, будь ласочка, ми розміщимо. Ну, мов би, знаєте, і відгук є такий емоційний, а треба ж дійти до стадії зробити це. Дехто нам присилав свої записи, але їх набагато менше, чим хотілося. Ми на даний момент закликаємо долучитися на волонтерських основах. Якщо у вас є щось таке цікаве записане, то будь ласочка. При цьому це не обов'язково повинен бути саме аудіозапис. І я починала свою розповідь з того, що ми вже ухопилися за рукописні чернетки експедиції, які от, ну, яких треба було негайно рятувати. Що таке це, ці чернетки? От я сама, коли ще була молодою студенткою, їздила в першій експедиції, касети були страшенно дорогі. І ти натискаєш запис, пісню записав, потім кнопочку зупиняєш, тому що цінна ж плівочка, боже мій, там ці страшенно дорогі ТДК тоді, які там 10-ту частину нашої стипендії, чи навіть більше коштувала. От. А все, що розказує оповідач, записуєш, конспектуєш в зошити. І з цих зошитів ми повибирали ці інформації, і такі тексти у нас на сайті відзначені словом «текст збирача». Ну, вже поставлено це завдання перед програмістами, це буде така перехресна, мабуть, ну, тобто ці тексти можна буде окремо подивитися, тому що, звичайно, вони більш так схематичні, в них нема відображення діалектних особливостей, зато там є така інформація, яка з якихось причин не попала на плівку. І я вважаю, що навіть у мене є тут паралелі, коли і є текст збирача з описом, наприклад, свят одного села, от його такий аналіз, от ми приїжджали після експедиції,
щоб це все там, що в голові, де хтось там фразу на вулиці сказав, ти навіть без зошита був, чи там щось хтось повторив, поправив, воно не попало в тексти. Але це запам'яталося, і в короткій пам'яті це ще швиденько, ще, як кажуть, було свіженьке, ти приїжджаєш, це все записуєш, от, а потім через роки бачиш, що такої інформації в тебе на плівках нема. От, і тому навіть дублюються деякі розповіді, є там аудіозаписи, а є опис збирача. Ну, мабуть, я майже практично про все і розказала. Нагадайте мені, Юлічка, якщо я щось випустила. Ну, тобто тут можна сайт розглядати, як вам хочеться. Тобто ви от прокрутіть на першій сторіночці. Одразу можна шукати розповіді. Шукати, ну, це розповіді, основні наші позиції. Сьорфити по карті. Тобто ви можете шукати свою місцевість, вас зацікавило, да? Що от колись ваші предки були в якомусь селі, місті, містечку. Ви там починаєте по мапі гуляти, щось знаходити, і там має дійсно випасти список записів, розповідей з цієї місцевості. Ну, тут він місцевості випадає. От, наприклад, я натискаю Бурлук і... село Плоске Великобурлуцького району. І ось вже розгортаються всі розповіді з цього села. Ну, дві сторінки якихось розповідей. Ми кажемо розповідь, там, сторінка. Ну, тут така ситуація. Деякі тексти в нас на півтори сторінки друковані, от величенькі. Більшість текстів ми все ж таки дозували, ми фрагменти ці робили десь там, ну, третину, не більше, ніж на півсторінки, бо, ну, це така, знаєте, психологія людини, от він, поки його увага тривається, він читає. Якщо йому дуже цікаво, він знайде наступну частину текста, тобто можна просто поділити якусь сторінку на декілька частин, і тоді ти бачиш всю цю історію, там, велику розповідь, наприклад, про весілля. Ви знаєте, що я сама була дуже здивована, десь так я в чомусь підозрювала, але все ж таки здивована. Увалася, в нас більше половини текстів на сайті вийшло про весілля. Саме оця масштабна така подія, і вона ще ж не просто масштабна, це ж наскільки була яскрава, красива, складна, наповнена різними ритуалами, обрядами. І це те, що, як кажуть, абсолютно прекрасно пам'ятається, особливо жінками, нашими основними респондентами. То от саме весілля – це такий масштаб величезний. Ну, деякі розповіді про весілля – це на дві, на три сторінки. Читати це в межах однієї розповіді сайту доволі важко. Ми це ділили на фрагменти, тим більше, що потрібно було маркувати різними жанрами. От. І практично завжди людина жива, коли розказує, вона не може отак от концентруватися на якійсь одній темі. Вона перескакує, вона щось згадала, потім ми повернулися до того питання, що вже було. Тому дуже часто в нас, наприклад, в деяких розповідях, ну, тут, наприклад, стоїть от жанр, рубрика, да, запрошення на весілля, кликання. Це такий монотекст, тобто він присвячений саме цій весільній події. А коли, наприклад, ти натискаєш на, ну, господи, давайте там якраз весільну якусь натиснемо. Тут от є скинуте налаштування, все можна прибрати і попасти. Так, я так вже навмання переходжу. Ну, тут, наприклад, вже дві рубрики – весільні хліби, весільні дари. В розповідях про весілля часто згадується, що була вдягнена молода, то це ми ставимо маркування вбрання. Що там вона дарувала, то це весільні дари, от якраз є рубрика. Про якісь страви, які стоять на столі, і вони готуються до самого весілля, але це традиційна кухня, і в нас є такий... така рубрика традиційної кухні. Тобто я думаю, що тут, ну, для користувачів абсолютно різних професій, тих, хто мають різні хобі, ну, дуже-дуже багато цікавої інформації. Ну, мабуть, практично все, що хотіла, розповіла. Вже є кілька питань. Скажіть, будь ласка, кілька слів щодо назви. Чому саме така назва і чому саме святкували? Назва чого? Вашого проєкту? А, ну це назва була, скажімо так, більше робоча. Більше робоча і для просто для роботи в месенджерах, в Фейсбуці, для роботи з пресою.
Та тому що це насправді, от ви приїжджаєте в село. Перше питання, де тут у вас співають, чи є у вас старі люди, які ж розкажуть, а коли ви знайомитесь з такими старими людьми. От знаєте, я ніколи в житті, ну, коли дурна була і молода, да, то могла, а заспівайте нам якусь пісню. Ми такі смішні відповіді отримали на ці перші наші студентські питання. Що ми дівчата, нічого не знаємо, дівчата, ми все забули, хто ж там хто вам там так співав? Просто співає? Це якби Могорич, то ми б заспівали. Ну, ми отримали цей досвід. Ми отримали цей досвід. А то загалом, знаєте, що людину, ну, якщо я до вас підійду, скажу, розкажіть, будь ласка, як ваша мама там щось робила? Звичайно, це не спрацює. Ну, ще ви, да, а вони казали, ми вже забули. Та хто там, було тяжко жити, дійсно, у людей же, що, ну, на наших теренах багато травм, да, ми голодомори, індустріалізація, як і плюс, як і в мінус. Тобто ця от традиція сільська, да, вона стиралася, і це важке життя, люди, ну, там багато травм. І вони казали, то хто цю тоді співав? Не да. так просто. Хто не тоді так співав? Просто. Та хто тоді святкував? Та хто тоді що розготавлював? Не така культура, як зараз, от навіть там в записах. Коротше, чули. Це назва, це типове питання збирача, ну, вже на стадії, коли познайомилися. Те, на яке найбільше реагують, тому що питання в лоба про якісь родинні моменти, це на потім. Інакше ми б оцього всього не мали. Звичайно, це, ну, кожен з нас набув таких навичок, таких психолога, вміння спілкувати. Ти ж дивишся, що це за людина. Я навіть от любила розказувати епізод, коли, ну, от ви знаєте, що в селі люди, коли там втратили дітей, а уявіть, особливо зараз, вони взагалі закриваються. І є таке просто правило, наприклад, пісні ніколи не співали, це ще в старі часи. Рік жінка не буде співати, взагалі ніяких пісень. І от нас приводять до такої жіночки, це було там в одному з полтавських сел, і кажуть, що от вона дуже багато знає всього, от вона знає, а вона відмовляється спілкуватися. Але є, як кажуть, ну, не всі про це знають. Піснями це називають пісні про любов, про кохання, про козака. А, наприклад, Купальська – це не пісня. Тобто я питаю, а на Купалова що робили? Людина розказує, а щось при цьому приспівували, і вона співає. Тобто в неї немає цього блоку заборони на такі моменти. Ну, тобто це ми знаємо, і от така цікава назва проєкту просто. Тобто це ще одне з питань таких, що люди можуть розповісти, бо дивіться, скільки не було подій історичних, а свята все одно передаються. Да? Вони ж якось дійшли до нас навіть. Тобто якісь там залишки. За самих скрутних умов, да. Навіть зараз. Зараз ми от їздили у нас... от ще в одному проєкті і казали, ну, ви, наприклад, Великдень, а люди в окупації були, туди ми їздили, наприклад, Балаклія, Якове, Піскі-Радьківські. От, і ми казали, ну, хоч щось. Вони сказали, звісно, яєчко покрасить, або якщо є якісь продукти були на той момент, щось там випекти, якусь пасочку. І теж так же вони дивилися, яка та пасочка вийшла. Тобто попри всі, ну, саме тому воно все більш-менш живе, тому що це такий момент спротиву, людина себе так заспокіює, вона, ну, якусь мінімальну собі радість серед цього горя, ми все одно шукаємо моменти, де ми можемо так от себе трошки порадувати. От святкові оці якраз елементи обрядові, це якраз воно. Вже трошки почали відповідати, але питання тим не менш є. Чи от запитую, чи є зараз такі етнографічні фольклорні експедиції? Чи їздите ви зараз по селам, чи зараз збираєте у військовий час? Ну, це в нас так випадково вийшов такий проєкт, який там підтримав нас Австрійський інститут людини, я вже там не скажу правильну назву, і документування війни, він вправді називається. І ми отак, от, знаєте, подали саме документування з фокусу фольклорного, і теж отримали такий невеличкий грант, який дав змогу нам поїхати в експедиції, в деокуповані або межові, от там, на лінії фронту села. Ну, у нас якраз по тій от східній лінії і так не було, вже й до війни було не так багато гуртів, до яких могли поїхати гості. І, звичайно, зараз там ситуація взагалі з цим катастрофічна. Тим не менш, ми були, от, наприклад, в Балаклії, там трьох жінок зібрали, ми в Пісках-Радьківських записували гурт. Було, ну, слово цікаво, тут якось дуже негарно звучить, але от просто, знаєте,
ну, горіло дізнатися, як вони з цими піснями. Ну, чи вони, так ви знаєте, вони в окупації навіть збиралися, вони там тихенько в хаті, щоб їх не чули, вони збиралися, вони рятували ці свої клубні костюми. Це настільки, ну, щемливі були історії. У нас більше в цих, в нас, ну, на нашому ютуб-каналі «Муравського шляху фольклорного гурту» є ці відео. І вийшло так, що вони трошки більше не про фольклор, вони саме більше про війну. Ну, це абсолютно зрозуміло, чому так, бо це перше враження, як вони от все це переживали, але там є фольклор, він виживає теж. Хоча да, я хочу додати, що, от, наприклад, ми їздили в Балаклію, і якраз матеріали однієї жінки будуть на нашому сайті. Це був її... Галина Васильовна, розкажіть, будь ласка. Є така, да, вона колись була культурним працівником, працювала методистом в відділі культури, але виключно за своє бажання і хобі це її вона збирала. Ну, тобто, це звичайна людина, яка, ну, не фахівець, але вона записувала пісні, записувала, на жаль, тільки тексти і розповіді. І оце накопичилося в таку величезний такий зошит, який ми в неї забрали, відксерили, віддали назад. От, і там, і вона в нас тепер на цьому сайті, от Галина Кравченко, вона як збирач, і її тексти, і це дуже-дуже цінні тексти, бо записувала вона ще теж там з 90-х років, починаючи навіть раніше. Їй просто це подобалося, просто людина для себе записувала. До речі, ми з таким дуже часто і в селах зустрічаємося, хтось для себе пише тексти. Люди старіють, і вони отак от собі переписують, навіть просто для себе, для онуків. Ми таких зошитів багато бачили. Це дуже цінний матеріал, бо принаймні це просто список пісень, які там завжди може собі освіжити, нагадати. А тут Галина Григорівна так взагалі, вона і свята описувала, вона фіксувала, з якого села, вона там опитувала з фольклорні гурти, їх вже давно не мати гуртів, а матеріали ці є. Так що це прекрасно, що ці записи тут. Ще таке питання, чи є якісь унікальні риси, які притаманні саме от нашому регіону, саме Харківщині, Полтавщині? Ну, ти такий, якого немає в інших. От, ми то знаємо, що є, але запрошуємо вас ритися, там ви дійсно будете. А насправді, я завжди іронізую над цим питанням журналістам, я б сказала, що скептично дуже до нього ставлюся. Ну, звичайно, є, але, знаєте, от прям таку чітку межу ж ніколи не можна поставити між традиціями. Ну, тобто, є моменти, які спільні для всієї України, на те ж мої нація, народ. От, а є дійсно локальні, і от для мене самі, оскільки я, ну, таке дуже гучна назва науковий керівник цього проєкту, я ж переглядала, редагувала, опрацьовувала всі тексти, що до мене стікалися. Я була вражена, чесно вам скажу, це просто емоційне настільки сильне враження. І скільки в нас дрібних деталей, Боже, скільки в нас просто мільйон варіантів якихось там на рівні атрибутики. Ніколи моя голова, ну, не усвідомлювала, ну, тобто тут тепер це очевидно можна просто зібрати, знаєте, в якийсь окремий списочок. От я, ну, коли раніше мене там журналісти питають, а от чим у вас відрізняється там святкування Різдва від іншої України? Що у вас таке робили на Купала, що не робили в іншій частині України? Я могла згадати якось там, інколи я відповідала, що ні, то так само в принципі. Або я згадувала якісь речі, якісь там одна-дві. От тут тепер же ж по рубрикатору вибираєш, ти читаєш ці тексти, бачиш, Боже, це безкінечна просто кількість варіацій. Вони, ну, просто не в змозі втриматися в голові там однієї людини, яка там цим займається. І цей. От тут якраз цей сайт дає таку можливість. Взагалі, ну, ми ж всі розуміємо, наскільки оці всі сучасні цифрові форми спрощують оці елементи порівняння, аналізу, пошуку. І я сподіваюся, збереження. Бо це ми зараз розказали більше про свою таку роботу, але ж у нас ще, знаєте, ну, не можу не подякувати, є люди, які забезпечили технічну сторону цього всього проєкту. І це не просто люди, які працюють за гроші, бо першу нашу частину, це вона взагалі була створена ентузіастами, в нас Сергій Кириченко, колишній харків'янин, який живе в Америці, виступив таким от координатором всього цього проєкту сайту. Його моя колишня теж колега молода, яка працювала в культурі, а потім пішла в IT-сферу, Світлана Коновалова. Вони забезпечили оцю всю технічну організацію, і вже я ж кажу, ми цей досвід мали ще, ну, на волонтерських таких ентузіастських засадах ще до роботи вже з проєктом
2019 профінансованими. Да. І я вам хочу сказати, що ці люди теж повинні цим горіти, і їм повинно все бути цікаво. От у нас прекрасні от ілюстрації, такі дуже і сучасні, і в той же момент тут все дуже детально, правильно відображено. Ми навіть, знаєте, щоб ці там якісь там елементи вбрання на цих мишках і лисичках, то я там відсилала свої матеріали по слобожанському вбранню, там є такі характерні моменти. Ну, це велика, дуже велика праця великої команди людей, і вона в нас не закінчиться з закінченням фінансування, це наша карма. Так що, да, про продовження проєкту ми точно можемо сказати, що він буде, тому що потрібно все це підтримувати, редагувати постійно. Якщо люди зможуть долучатися, захочуть, то наповнювати, і так наповнювати, ще у нас є так, якісь матеріали. Сподіваюся, що буде якась така стимуляція, буде відгук, буде стимуляція інтересу, бо такими, такого типу матеріалами може ділитися будь-хто, хто додумався от записати своїх родичів або там сусідів старих. Тобто ми, будь ласка, ми готові це розміщувати на нашому сайті, і от закликаємо в цьому плані до нас приєднатися. І нам з цим ще довго працювати, тому що, як і всякий сайт, тут є моменти, які треба буде редагувати, додавати. От про аудіо, там файли я вже розказала, що це окрема велика робота, їх треба обробити, порізати, розмістити. Ну, гарно, що вже на це все є можливість і технічна, і по часу. У мене ще питання. Скажіть, будь ласка, а чи є у вас фотоархіви або, наприклад, ваші власні фотографії елементів одягу або елементів побуту? Вони от теж? Я якраз забула, зараз, якщо, може, я знайду цю сторінку. Так, на сторінці тексту, зараз, якщо не знайду, то хоча б я вам покажу, прямо в текст у нас вставляються фотографії. І, до речі, от ви нагадали, це ті ж от фотозошитів, чернеток. Ми коли там щось записали, там розказує людина, наприклад, ну, дайте от попробую я знайти цей момент. Про гойдалки. Розказую, як весною робили гойдалки. Чому весною? Ну, тому що це, як правило, до Великодня ставили такі от саморобні гойдалки. Їх іноді знімали до перед зимою вже, коли не потрібно було. І люди отак от... Так, зараз я тут. Оце мова йде про якраз ці експедиційні зошити, Галина Васильівна зараз розкаже. Там люди замальовували, коли їм розповідали, там зірка така, чи узорчик такий. То, тобто, і щоб ми ж то, ми не могли коли дивимося, думаємо, зараз ми все будемо пам'ятати, але от, потім вийшли. От, наприклад, дивіться, будь ласочка, ось вам замальовочка, як кажуть, по ходу діла, коли розказували про ці ж гойдалки, як вони виглядали. Бо ми ніяк не могли зрозуміти, вони розказують, там які дубці, що таке ці дубці. А це отакі от молоді, і правда, дубки бралися, вони трошки були гнучкі, коли молоді. Тут воно як хрестовина намальована, а мені ще показувало, що воно ще і перекручувалося, поки воно молоде, зв'язувалося. І отак в такому вигляді вона стояла до зими, її там, ну, потім чи ламали, чи розбирали, бо воно не переживало рік. Це от якраз гойдалкова традиція, в нас така була більш весняна, пов'язана з, саме з великодніми святами. Тобто є фотографії, так, у нас передбачено, це є фотографії, будуть саме таких робочих моментів. Є реальні фотографії, коли ми мали справу з якимись збереженими речами, ми там фотографували. До речі, на старому архіві в нас, ну, наприклад, зараз я вам покажу, ну, наприклад, от у нас на сторінці пісні ми розміщуємо фотографії гурту. Тобто, якщо ми додумалися, це ж теж, от дивіться, 90-го року фотографія, це щось там старе на плівці свого часу, слава ти Господі, теж оцифрували, і воно зберіглося. Тобто, там, де є можливість, ми фотоматеріали. Ще є думка, оскільки все ж таки ці наші поїздки в оці деокуповані зони, це теж цінний, дуже такий специфічний матеріал, то ці відео, можливо, ми зробимо ще сторінку на сайті з цими відео. Ви сказали, що це архів декількох десятків років. А можете там сказати, з яких років ви починали збирати? Це 80-ті роки чи раніше? Ну, особисто я почала збирати з 86-го року. Це була моя перша експедиція, коли я була студенткою першого курсу консерваторії. Але в нас є старші колеги. Віра Миколаївна Осадчий, матеріали, це тут і 70-ті роки, ну, 80-ті точно, от я з 78-го, по-моєму, найстаріший. І останні матеріали в нас буквально і трирічної давнини. Ми все одно їх долучили. Ну, бо вони дають оцю повноту картину. Все одно люди, ну, просто була така можливість, і ми теж їх долучили. Я скажу, що 2022 року від Наталії Петрівни є останній матеріал, 17 лютого. Але основна,
заїздила в якесь село? Основна маса в нас – це 90-ті роки. 90-ті. Оце десятиліття найбільше. Це було найбільше в наших експедиціях. Ми всі були молоді, здорові. Їздили буквально кожні 2-3 місяці кудись і записували. І ще хочу сказати про один такий унікальний теж момент. У Віри Миколаївни Осадчої в власних її архівах чудом просто зберіглися зошити, коли вона працювала в педуніверситеті. Там просто не потрібні були зошити студенток, які приїжджали, ну, якесь завдання виконували лінгвістичне. І вони записували влітку, от, ну, щось як експедиція, це тільки просто зошити, тобто, звичайно, без записів аудіо. Це 60-ті роки, 63-64-го року, оці зошити студентів, там не завжди навіть прізвище їх цих студенток, і вони попали в руки Віри Миколаївни, вона їх зберігла, і ми їх теж транскрибували, і вони тут є. Так що, якщо ці брати дані, то з 60-х років до протягом 60-ти років матеріали збиралися. І Наталя вже питала у вас про такі найцікавіші моменти. В мене питання, можливо, ви зараз зможете згадати, ну, тому що я розумію, що це великий такий масив інформації, про розрізнення різних районів. Ви сказали, що Харківщина дуже варіативна. І, наприклад, на перетині Сумщиною там своя, можливо, традиція, якісь відмінності, є суто слобожанське. Чи є у вас зараз можливість пригадати щось таке, що начебто однакове, але відмінне від, ну, от, в межах однієї області? Або якщо ні, тоді може розправити? Ні, от прям так зразу вам не скажу. А можете тоді розповісти про традиції ведення козла, бо ви її... Ну, до речі, це, хоча вона, козли в нас фіксувалися і, наприклад, і в Краснокутському районі, там буквально один штук, і трошки в центрі Харківщини, Зміївський район, теж там і поряд села. От. Але все одно, так би, більше цих козлів було записано в східних районах. Шевченківський, Куп'янський, Ізюмський, Чугуївський і Білгородщина, Шебекінський і так далі. Ну, це я називаю, до речі, адміністративне поділення старе. Чому? І тут на сайті ви також побачите, що в основному ми прив'язані до старого адміністративного поділення, бо це, ну, елементарно на момент фіксації. Ми залишаємо так, як воно є. І населені пункти назву теж на момент фіксації. Хоча в нас там, до речі, дуже багато, я звернула тоді увагу, зниклих вже населених пунктів з тих часів. Це кошмар був розшукувати це на карті, бо мені треба було прив'язати до конкретних координат. Ледве знаходила там через якісь такі, ну, місцеві вже джерела, я вже знаходила, де знаходиться це село. Поблизу між тим і між тим. Ага, я відкриваю Google Maps в режимі спутника і дивлюся, що там, знаєте, коли вже нема хат, але залишається таке специфічне ще дерева, якось ростуть такі, ой, квадратиками. Ото я знаю, от в мене було таке, я знайшла в Балакрізькому районі так село з великим трудом. І спитати вже нікого, бо це якраз матеріали тих 60-х років, вже нікого було спитати, де воно і що. От. Ні, я так вам однозначно не скажу, ну дійсно є така інформація. І от козли, наприклад, вони більше у цих східних районах фіксуються. І, ну, це ж, звичайно, це дуже давній звичай, він вже пропав ще коли. Ще наш етнограф, вибачте, Петро Іванов, який свої оці відомі видання там ігри дітей Купінського уїзду, повір'я, життя і творчість, я вже переплутала, крестьян Куп'янського уїзду. Ці видання ще кінця 19-го, початку, там саме перші роки 20-го століття, він вже тоді писав, що це зникають ці обряди. Він, слава Богу, їх описав, зафіксував, але написав, що вони зникають. І, а ми ще от про них, уявіть собі, в 80-х-90-х роках ми ще про них згадки записали. Це я взагалі не розумію інколи, як так працює пам'ять, як це може бути. Ну, люди у нас є, респонденти. До речі, в нас на сайті СБІ, ми поки що не можемо показати, це така смішна помилка, ну, зараз її вирішать. У нас є респонденти 19-го століття народження. І ота схема, яка дозволяє заносити ці дати народження, не спрацювала на 19-му століття, вона нам пише 0000, 4 нулі видає. От, я помітила цю таку помилку, її виправлять скоро. А тобто є респонденти, які ж народилися ще в 19 столітті. Тобто вони є носіями традиції 1900-х років, 20-х і так далі. До ще оцих всіх голодоморів, до появи там радіо, маскультурних оцих елементів. І, тобто це чиста наша от слобідська традиція.
Я перепрошую, а можете ще раз пояснити, а в чому полягала сама традиція цього з козлами? З козлами? Це весною бралися дівчата-хлопці за руки, вибирали молодого гарного хлопця, якого не комплексувало називати козлом. Це така смішний такий епізод. От, вдягали його в роги, в кожуха, або обгортали соломину, тобто робили з нього таке чучело. І з такими спеціальними піснями, танками, хороводами, причому це специфічні рухи, це такі от, ну, обвивання такі рухи, а вони обходили вулиці села Слободи. І деякі, навіть бігли. Деякі рухалися швидко, да. Деякі могли заходити в двір, співали ці пісні. Трошки це загалом нагадує ці наші оці магічні ритуали побажання благополуччя родині, хорошого врожаю, які відправляють на Різдво, да, щедрування, колядування. Це все дуже похоже. Просто в нас це була ще така плюс і весняна традиція. І це дійсно реально от тільки в нас. Бо в російських селах Білгородщини цього нема. І в іншій частині України теж нема. Ну, може, десь там, от я шукала це там, доволі ретельно шукала ці згадки, от буквально, знаєте, десь хтось там згадує, то це треба було дослідуватися, чи це не приїхала від нас ця людина туди і не принесла цю традицію. А так, а в нас це доволі масово, доволі багато згадок. Якщо об'єднати джерела старі, що описували це, плюс наші записи, то така викладається картина, що це дуже так типовий такий от обрядовий момент для східних районів Харківщини. Дякую. Є ще таке питання. Чи брали ви до уваги такий пласт, як, наприклад, народні якісь прикмети, якісь забубони? Ой, тому як що, же. Тому тут, що тут, багато хто там, я не знаю, пусті бідра, там ще щось таке. Красивий великий розділ. От, дивіться, словесний фольклор. Ось вам прикмети. Ну, я вам хочу сказати, я тут лаялася з нашими експертами. 47 – це мало. Це вони ще там не все понавиписували. Дійсно, реально, ну, доволі важко. Коли починається завантаження на сайт, то можна сказати, з цими текстами окрема важка робота. Це треба настільки бути уважним і мати в голові весь цей рубрикартор, а там дуже багато позицій, щоб за кожною фразою цього тексту згадати, до якої рубрики його треба віднести. То я тут думаю, що тут може ще якась певна частина прикмет не попала. А що стосовно забобонів, то це в нас трошки окремо винесено. Тобто тут є прикмети взагалі всі, от, а забобони я також, зараз я подивлюся, я його, куди ж я його засунула, господи, забобони в нас, мабуть, йдуть там, де народна магія, от оберегових та лікувальних традиціях, тому що, да, ось тут забобони, і тут теж поки що мало згадок, ну, по-перше, ви не спитали, давайте я вам скажу, зараз на сайті 1700 приблизно текстів. Це ще не все, ще буде, продовжується ще завантаження. Ми, звичайно, мали закінчувати, але ну, це набагато вище тих показників, які ми вже закладали в заявку, то я думаю, що нас за це лаяти не буде, тобто ця робота ще продовжується. І пісень у нас, до речі, приблизно стільки вийшло, тобто на пісенній частині десь там теж 1700 сторінок і текстових. То просто за поки що цих складнощів, щоб все вказати в рубрика, всі рубрики вказати в тексті, це треба ще попрацювати, ми це допрацюємо. Воно потім перед очима це буде прогортатися, сподіваюся, нам будуть критику люди писати, зауваження, питання, хтось там щось своє знайде, буде уточнювати. Ми потім все це коригуємо, редагуємо, так що це. Да, тут є в нас такі прикмети дуже красиві, такі, стільки оригінальних, ну, ну що ж я вам оце, я кажу, такими словами, беріть, читайте. І, мабуть, вже останнє на сьогодні питання, це питання суто технічного боку, що найважче було робити з технічного боку, це оцифровка, це якісь там ксерокси, от чим найважче було працювати? Ну, не знаю, програмісти сильно не скаржилися, що вони там щось не виходить, хоча, я думаю, там хватало. Я думаю, що два моменти було найскладніше. Це все ж таки робота з текстами у самих експертів. І, ну, я, наприклад, на постійному була зв'язку, ми дуже, дуже сперечалися багато, що саме так чи не так, наскільки деталізувати от саме, ну, транслітерацію, розумієте? Тобто це треба
щоб не перетворився текст на такий, який взагалі очима сприймати неможливо. До речі, це теж була така проблема. Тобто ми якийсь такий шукали баланс. Все одно людина, яка транскрибує, вона повинна розуміти якийсь там відокремити фрагмент, думати про, як це потім подати. Бо ми все одно ж маємо справу з продуктом, да, от сприйняття. Ну, тобто, він не повинен бути дуже завумним, цей сайт. Тобто, звичайна людина повинна відкрити цю сторінку, так от відкрити очі, читати і, в принципі, насолоджуватись тим. А той, кому треба виокремити з цієї інформації, все, що йому треба. От. А другий момент – це, звісно, рубрикатор. Оце об'єктивно знайти такі параметри, щоб грамотно, правильно і достатньо повноцінно розділити це на рубрики, які полегшували процес пошуку і обробки матеріалу. Це просто в нас там, ну, багато це дуже зайняло часу. Так що ці моменти два. Ну так, ну це Галина Васильівна скромно так говорить. Вже, мабуть, не згадує, що якраз Світлана Коновалова, ще одна ініціаторка проєкту, і вона якраз продуктова, да, менеджерка IT-сектору. І от вона була такою зв'язковою ланкою між етнографами, фольклористами, науковим керівником і айтішниками, попросту кажучи. Тобто, але й Галина Васильівна теж цього зазнала. Тобто, як розрахувати усі всі, ну, грубо кажучи, кнопочки, щоб можна було зробити пошук легким, простим для звичайних людей, там читати далі пошук, ці спори з приводу рубрикаторів. Тобто для вигляду на сайті, звісно, краще, щоб воно поміщалося, да, на одній сторінці візуально зору, але нам хотілося, щоб одразу було легше людині прочитати весь рубрикатор, а це неможливо, тому що у нас там рівні, підрівні, оце визначення, це на кожному кроці визначалося, тобто та ж мапа, ну, теж рубрикатор. Ну, врешті ми прийняли, ну, позиція один одного, да, на компроміс якийсь знайдено. Що, і вже знаєте, якби там не критикував спочатку, ні, у вас там, я хочу так, так не виходить, а зробіть, ну, так. Це так. Така битва прям була за, ну, кількість інформації, бо технічна сторона, вона завжди вимагає лаконічності, а нам же ж хочеться, щоб все в очі і зразу, ну, це як всюди і завжди. То врешті ми вже просто звикли один до одного і вже прийняли так, як воно виходить. Якщо конкретно у вас буде якісь зауваження, будь ласка, от як медійники це сприймають, нам теж дуже важливо таку думку почути. В нас є інформаційні сторінки проєкту в Фейсбуці, Інстаграмі. Ну, от в Фейсбуці там жваве йде обговорення цих постів, бо там ми ж публікуємо якісь речі, так от просто, щоб підтримувати увагу. Але дуже ждемо, щоб там були якісь відгуки. Крім того, ну, тут у нас є розділ про нас, і тут є форма для зворотнього зв'язку. Крім того, в нас є для зв'язку, он в кінці пошта проєкту, можна туди писати. Якщо у вас є буде бажання, якісь зауваження, це велика буде подяка, якщо ви такий відгук надасте. Колеги, більше питань в кого немає? Скажіть, будь ласка, як можна потрапити на нову версію сайту? От буквально сьогодні вже, мабуть, це ми тільки ще вчора ввечері питали, чи вже можна публікувати. Сьогодні опублікуємо на сторінці проєкту, да? Да, ну, ну, давайте так, щоб я сьогодні не припирала, сьогодні-завтра, да, найближчим часом. Сторінка проєкту. Розкажіть, як святкували у Фейсбуці. Фейсбуку. Це наше, так би, основне інформаційне. І там ми вже викладемо майданчик, посилання, де буде вже відкрито сайт. Дякую. Тому запрошуємо всіх долучатися. Ми сподіваємося, що люди зможуть, ну, вивчати матеріали. Я посилання ж вам залишила якраз, так що у вас воно вже тепер є. Поділіться, будь ласка. Тобто він туди вже можна заходити. Ну, просто знаєте, от, ну, от фінальна, префінальна стадія, і ми ще трошечки. Все, питань немає більше, так? Дякую за змістовні відповіді. Дякую. На все добре.